Деврик Месропян проживає у мікрорайоні Лезневе вже не один рік. Сімейний лікар чоловіка приймає у цій амбулаторії. Раніше власної лабораторії медзаклад не мав, а тепер і результати аналізів можна отримати просто на місці. Проживаю тут вже 13 років, здавав тут в амбулаторії аналізи. Так було так тобто, довго, ми чекали там. Було таке, що день-два чекали, щоб результат аналізів чекати. Зараз зробили набагато краще. Зараз, коли я здавав аналіз, там було за 2-3 години. Наразі амбулаторія обслуговує близько 5 тисяч осіб. Тут працює 2 сімейних лікаря та 1 педіатр. Ми провели ремонт, але там було ще одне приміщення, яке використовувалося під аптеку. Останнім часом це приміщення, яке було під аптекою, не користувалося таким попитом, і пацієнти не приходили, і для аптечної сітки це саме цей заклад був фінансово невигідний. І міська влада вирішила передати нам на баланс саме це приміщення, цю кімнату, яка була під аптекою. В зв'язку з тим, що в нас з'явилася додаткова площа, ми змогли там облаштувати лабораторію. Великий плюс – це, що це є окремо зовсім приміщення з окремим входом, з можливістю очікування нашими пацієнтами прийому. Раніше й справді зразки для аналізів збирали, проте самого дослідження не проводили. Тому й очікувати на результат потрібно було значно довше. Приїжджав кур'єр, забирав матеріал цей, і аналізи вже були готові на другий день. Відтепер всі аналізи ми беремо тут. Людям зручно, тому що протягом 2-3 годин результати вже готові. І раніше ми брали трошечки менше матеріалу, але зараз, на теперішній час, за тиждень ми можемо обслужити 40-50 чоловік, а то й деколи, якщо треба, то і більше. Аналізатори сечі та крові, лабораторні меблі, косметичний ремонт приміщення та систем водопостачання і водовідведення – це все обійшлося бюджету у чималу суму. На це витратили орієнтовно 415 тисяч гривень. Анастасія Луцюк, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.